Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». І сьогодні я зробила декілька нових прикрас в бірюзовому кольорі, з бірюзи. Ну, про бірюзу ще поговоримо. І хочу вам показати. Першим таке намисто з кулончиком із хризоколу, перлин і бірюзових намистин. Такий бейлик зі стразами, трошки фурнітури і на закінчення ланцюжок, щоб можна було подовжити хризокол. Такий, бачите, кожна намистина різна. А з бірюзи я зробила декілька кольє в одному стилі, тільки різні підвіски, кому яка подобається. І оце я називаю, цю підвіску називаю дерево роду. Звичайно, це не є бірюза. Турквеніт, говліт, може бути хауліт, кауліт. Тому що насправді бірюза – це ювелірний камінь, а це виробне каміння, з якого є достатньо і великих розмірів, і можна різні форми, різні розміри робити. А бірюза є досить крихкою, вона дуже ніжна, і в таких великих розмірів її практично майже не буває. Дуже рідкісні екземпляри, і відповідно вони коштують дуже дорого, тому визначитися, чи це бірюза, чи це, наприклад, говліт, не важко по ціні. На говліт ціна доступна, але він хороший тим, що він має форму каменю з такими прожилками, як бірюза, і тонується в різні кольори, і зараз він затонований у бірюзовий колір, що дає йому бути схожим на бірюзу. І часто говліт використовують для імітації бірюзи, навіть в ювелірних виробах. І говліт – це не простий камінь, він також має свої властивості, він здатний знімати негативну енергетику. Так, це дуже добре відображається на здоров'ї, тому що ви знаєте, що негатив він спричиняє різним захворюванням, тому це дуже-дуже добре для нас. Також він допомагає концентрувати увагу, заспокоює емоції, якщо вони якісь надзвичайно бурхливі, якісь стресові. А ви знали, яке друге ім'я в говліту? Поставте на паузу і напишіть. А я почекаю і продовжу про емоції, тому що, як кажуть, всі хвороби в нас в голові, і наші емоції дуже сильно впливають на наш стан здоров'я. Якщо негативні емоції, відповідно, будуть якісь певні захворювання, їх називають соматичними. Тобто, що якась емоція там обіди може викликати захворювання печінки, емоції відносин, кохання можуть викликати захворювання серця. Це не є містика, це вже наукові, соматологія називається так, наука, і це вже доведено. Тому слідкуйте за своїми емоціями і будьте в хорошому настрої. Вернемося до назви, яку другу назву має говліт. Отже, говліт має другу назву – пресована бірюза. Знали таке? Чому? Тому що її дуже часто використовують для її імітації. Також говліт, знову ж кажу, не є таким зовсім простим каменем. І, наприклад, північноамериканські індійці, індійці в Америці, дуже цінили говліт і дали йому назву «священий білий бізон». Це про щось говорить, якщо вони так його назвали. А тепер перейдемо до демонстрації, трошки теорії, і тепер оглядати будемо красу. Ви вже мій стиль знаєте, мої ковпачки, мої оці намистинки,
під ковпачки. Бачите, як вони підходять. Так зроблені, як капельне срібло. І на закінчення з ланцюжком. Крихта посаджена на піни і в такий жгут. Є ще одне дерево, але трошечки в іншому кольорі. І відповідно і бірюзу я підібрала зеленішу. От. Все це саме, тому повторюватися не буду. Можете подивитися. Ще будуть фотографії, по фотографіях подивитися. Також моя любима стрекоза. Верніше, не тільки моя. Дуже багато моїх поціновувачів мають таке кольє. І я вирішила зробити останнім, тому що вже дуже багато їх мають. Але ще хтось, може, ще захотів, то останнє, так думаю, не зарікаюся, останнє стрекоза. І ще також майстер-клас у мене є по тій стрекозі, по такому кольє. І, відповідно, от це також, цей кулончик є в тому майстер-класі. Можете, кому цікаво, можете знайти цей майстер-клас і подивитися, як робиться це кольє, тому я повторюватися не буду. І з залишків ще бірюзи крихти, такої трошки крупнішої, я вирішила зробити просто без кулончика. Ось таке. А тут вже трошки можна показати, тому що тут вже інші намистинки. Такі намистини великі. Ще я їх в шапочки вділа, щоб додати такого об'єму. І вони мають зовсім, бачити інший вигляд з шапочками. І на закінчення все решту одинакове. І ще останнє намисто з перламутром і бірюзою. Ось такі ромбики перламутрові. Посадила на піни і поєднала з бірюзою. Ще залишилися дві намистинки перламутру. То вийшли сережки до комплекту. Так її з'єднала на кільце. Спочатку я думала робити трансформер, а потім передумала, тому що всього-навсього три низки. І то не є багато. І якраз вони гарно лежать, не обтяжуючи, легенькі. Такий варіант літній, курортний, морський. Ну, кому як, для яких цілей. Ось це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного дня і до наступних відео.